Йошель Голуб зі мого дитинства. Згадую своє дитинство неначе крізь туман. Пригадую перші враження, дивовижні, найкращі роки в моєму тихому маленькому містечку Ставище. Від церкви до млина, з одного краю містечка до іншого вів шлях, означений маленькими стовпами з обох боків і телефонними стовпами кожні 400 футів. Стежки вели до будинків і магазинів, що стояли у бабіч шляху. У центрі містечка було кілька заїжджих дворів, державний банк і бет-мідраш. Єврейська частина Ставищ починалася біля костелу і простягалася від бульвару, парку, по обидва боки шляху, що розділяв містечко навпіл і аж до млина. Праворуч, після костелу, стояла містечкова водонапірна вежа, завдяки якій ми мали собі воду. Звідти дорога вела через село Розкішна до Жашкова. Та сама дорога до кладовища, державної земської школи та винокурні. Праворуч шляху, біля водонапірної вежі, була площа, де в базарні дні неєвреї, розпрягши коней, розкладали на продаж свою продукцію, зокрема й товари власного виробництва. Тут можна було купити глечики, вишиваний та в'язаний одяг, ікони і усяке інше селянське рукоділля. Дещо нижче були розміщені єврейські магазини, де продавали промислові та продуктові товари, одяг і подібне. Те, що селянин могли купити лише в містечку. Ще нижче, також праворуч шляху, стояли м'ясні та кілька рибних крамниць. В інших продавали муку, хліб тощо. Далі банк, огороджений дерев'яним парканом. Улітку селяни попід тим парканом торгували фруктами, овочами та ягодами. Ліворуч шляху, якраз навпроти костелу, був поліцейський відділок з кількома офіцерами. Позаду аптеки Яговського стояла неєврейська м'ясна крамниця, де продавали всі види ковбас, мариновані продукти і консерви. Потім дім подвір'я Смушкіна, найбагатшої людини Ставища. Він мав власних коней і коляски. Трохи далі були заїжджі двори Янкеля Бердишевського, Йошеля Гросмана, Зеліга Левінсона, Гульба, годинникаря Нехемії, Гершля, виробника гамашів для взуття. Заїжджий двір кравця Ройвена, книгарня Соломона Голуба, заїжджі двори Титіївського та Потовського, аптека Рубчанського, будинок Ноя Вільфанда і бет-мідраш. З обох боків шляху до млина в ряд простягалося багато будинків. Інші були розкидані довкола, серед них магазини чи щось таке. Ліворуч стояв будинок з великою терасою. Далі – продуктова крамниця Альтера Балтянського і Тальнівський Клойс. Поодаль від шляху був, здається, будинок Голдича з єдиним телефоном на всі Ставища. Нижче – аптека Беніаміна Файнзільберга, дім Дадюка, де жила родина хефеців, а трохи далі – містечкова управа, де час від часу демонстрували вистави чи кіно. Там я вперше побачив фільм «Вихід з Єгипту». Десь там жив єдиний на всі Ставища фотограф, а також був заїжджий двір Хаїма Лейба, де жила родина Галантів. Далі донизу мешкали родини Бесіцьких, Персян і Боярських, а праворуч, на самому краю містечка, була, здається, містечкова аптека. Праворуч шляху жили Вільфанди, Янки, Соля зі своїми батьками. Поруч Макарівський Клойс, а далі будинки, чиїх власник я вже й не пригадаю. Хоча пам'ятаю, що дім учителя Шмуеля Кренцеля, потім зубного лікаря, учителя Лузя, на пагорбі друкарня Заславського, дім Мариновських, церковка, а нижче, мабуть, кузня Янкеля, потім Гадалчине озеро і млин. Звідти дорога вела нагору, до Таращі.